Вже понад рік Тернопіль став прихистком для вимушеного переселенця з Маріуполя, 18-річного Миколи Сачка. Тут хлопцеві, який залишився абсолютно один, довелося починати все спочатку. Зараз він проживає в гуртожитку, продовжує навчання у своєму технікумі, який релокувався через війну в наше місто. Паралельно намагається працювати. Життя студента з Маріуполя назавжди змінив ранок 24 лютого. 24 лютого я прокинувся о 4 або 5 ранку, нібито о 5. Від того, що в кімнату забіжала мама, сказала, все, почалась війна. На нас йдуть, типу, нас беруть в кільце, скоро буде, типу, ну, і всяк, по всій країні вже йдуть війська, війська доходять будь-де, тобто, у мене на той час багато людей були по всій країні, зі всіма, типу, відписувався якось, одна близька людина їхала на той момент взагалі в Харків в ніч 23-24. Я за неї найближчі дні повномасштабного перехвилювався більш, ніж за себе. Ситуація почала погіршуватись 28 лютого, коли до вечора зникло світло та почалися перебої з телефонним зв'язком. І наступний ранок, вже 8 або 9 ранку, пам'ятаю, з батьком вийшов по продовольчі, тобто по їжі, по воду, пошукати магазини, які відкриті. А магазини більшість позакривались, тому що нема світла. Тому що ми думали, все відкрилось, можна йти по харчі, можна запастися ще. Тобто у нас були запаси, і батьки запаслись до того моменту, як відключили світло. Але, типу, ну, на той момент трохи в голові було, що ну, треба ще. Пішли по магазинам, і якраз коли ми йшли по вулиці, вимкнули ще раз світло. Після остаточного вимкнення електропостачання жителі виходили готувати їжу всім двором біля будинку. Ми ще двором угрупувалися, зробили один спільний такий вогнище, тобто посередині двору. Зробили його, всі донесли, всі ще можуть. Тобто, і просто як у всіх, яка була їжа, хтось ще ходив десь, намагався її знайти, хтось вже з своїх запасів все віддавав. І просто все віддавалося на велике вогнище, все туди кидалося. Всі придумували разом, що варити. Потім щось було на общак, тобто на всіх. Щось було, хтось тобі окремо щось готував. Починаючи з 15 березня, у місті почастішали ракетні обстріли. Одного разу прилетіло в двір Миколи. Ударною хвилею у його кімнаті вибило вікна, а чоловікові, який проходив повз будинку, відірвало ногу. Тоді жителі зрозуміли – час спускатися у сховище. Через декілька днів людям повідомили, що відбудеться евакуація населення і усі охочі зможуть виїхати з міста. Микола йшов попереду усієї колони, тож не бачив, де знаходились його батьки. Коли він дійшов до евакуаційних автобусів, то його рідні до них так і не прийшли. Згодом дізнався, під час обстрілів його мама загинула, а батько залишився у підвалі доглядати бабусю, яка невдовзі померла від поранення ноги. Це трапилось 23 березня, якраз під час тієї евакуації. По факту, якщо я не помиляюсь, може там ще хтось загинув. Але саме людина загинула одна. Це типу моя мама, було влучання в неї. Про куля пройшла, якщо я правильно розумію, чи або через тіло орка, або якось так, ну нібито через тіло орка. Маму ховав батько, бабцю забрали просто їх якісь там працівники, тому що просто дали, типу, ну, коли вони почали вже якось розгрібати хоч центральний район міста, або просто якось, хоча б труби і так далі, просто сказали, типу, що там в підвалі лежить типу, труба бабуся, заберіть то, ну, як, просто заберіть кудись. Просто хоча б на братську, типу, на братську навіть без питань вони викинули маму, а бабусі я навіть не знаю, якщо чесно, куди, напевно, що так само. Хлопець дістався евакуаційним автобусом до села Нікольське, поблизу Маріуполя, і там пробув до 15 травня. Згодом зрозумів, що пора вибиратися звідти, бо й там не було безпечно. Дивлюсь, типу, далі прокладається дорога Бердянськ на Google мапі, та й все. Пішов собі пішки, пройшов через Багнюку, все це, і вийшов на Запорізьку трасу, пройшов трошки, ну там відносно, не знаю скільки, пройшов так сумарно, від 30-35 кілометрів, вже потім продивлявся, уточнив, типу, ну а скільки, типу, нереально. На першому ж блокпості просто в себе включив такого жалісного, мені погано, ну орком. Там вони були нібито з Донецька, щось таке, я просто чув їх розмови між собою. Типу, розказав свою історію, приукрасив 10 раз, сказав те, що я їду ще в Крим, вони такі, типу, думають, ну все, напевно, що наш, напевно, що цей, ну ладно, давай сюди, давай ми тобі попутку знайдемо. Відвага на той момент 17-річного хлопця вражає, адже йому довелося самотужки подолати весь цей шлях з окупованого Маріуполя до Тернополя, де знайшов друзів і підтримку небайдужих людей. Певний час хлопець намагався спілкуватися з батьком, однак згодом зв'язок із ним втратив, і про його долю син не знає нічого.
Однак вірить, що згодом зустрінуться та відсвяткують перемогу разом у рідному Маріуполі. Враження від нашого міста у Миколи Сачка лише позитивні, хоч він дуже сумує за рідним Маріуполем, Тернопіль став для нього другим домом. Тернопіль – дуже комфортне місто. Мене навіть такі самі друзі-маріупольчани, які приїжджають сюди, вони, кожен з них постійно каже, що ну, у кожного є свій список комфортних міст, де саме можна жити, можна відвідати просто. Тернопіль завжди входить в топ. Ну, місто, яке треба відвідати, або просто хоча б ну, пожити, спробувати, відчути на собі це. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.